Це одна із візиток львівської архітектури. Зараз кожен львів'янин знає цю споруду як храм святого архістратига Михаїла. Та раніше тут був костел монастиря кармелітів босих. Хто вони такі, яка їхня історія, спробую дослідити я, Артур Стасіо. Ви зі мною? Тоді не перемикайте. Я дізнався, що перші представники ордену кармелітів босих з'явились у Львові ще у 1613 році. Вони спорудили невеликий дерев'яний монастир із храмом у передмісті, неподалік Краківської брами і річки Полтви. Через 20 років кармелітам вдалося вибороти у влади міста пагорб напроти Успенської церкви за валами міських мурів. Будівельні роботи монастирського комплексу розпочалися через 8 років, і до монастиря заселили ченців. Через війни та облоги міста на деякий час припинили будівництво святині. Оскільки церква святого Михайла стоїть у самісінькому центрі Львова, то цій унікальній споруді довелося пережити чимало різноманітних руйнувань, пожеж та завойовників. І татаро-монголи, і шведи, і австрійці. Диво, монастирський комплекс вистояв усі ці випробування долі. Я прочитав, що у 70-х роках 18-го століття тут створили вівтарі бічних нав, де були чудотворні ікони святого апостола Юди Тадея та Спасителя під Христом. Головною окрасою храму є мармуровий вівтар, який оточений чотирма парами колон. Раніше у ньому зберігалася чудотворна ікона Пресвятої Богородиці кінця 16 століття. У 1871 році змінили й саму назву – Львівського костелу. Його нарекли храмом відвідин Найсвятішої Діви Марії. У 1946 року унікальну ікону Богородиці, про яку я розповідав раніше, а також чудотворні ікони святого апостола Юди Тадея та Спасителя під Христом Кармеліти перевезли зі Львова до Кракова. За часів радянського режиму монастир зачинили. У храмі розмістили склад цукерні, а монастирські келії перетворили на гуртожиток. Згодом храмову споруду і частину келій передали Львівському історико-архітектурному заповіднику. У подвір'ї планували розмістити панораму давнього Львова. Як ченці зараз живуть на території храму? Тут наша спільнота нараховує близько 15 ченців. Зокрема, є отці, так, і відповідно є брати. Також наша спільнота займається різними духовними справами, різними духовними ділами. Зокрема, браття і духовні отці опікуються хворими, виконують молитовне служіння, молються. Лише 26 років тому весь монастирський комплекс отримали ченці студійського уставу. На цей час у храмі був склад будівельних матеріалів. Приміщення було переповнене сміттям, яке виносили і вивозили 2 тижні. Стіни довелося мити за допомогою пожежної машини. Храм таки привели до ладу. І за 2 тижні до Великодня, 21 березня 1991 року, владика Юліан Вороновський відслужив у церкві першу божественну літургію після довгих років закриття. Одним словом, історія цього монастиря насичена, непроста та дуже цікава. А скільки ще таких особливих місць у Львові? Досліджуйте, друзі! Ну а сюжет для вас підготував я, Артур Стасьо. До нових зустрічей!